Дисклеймер. Це мої суб'єктивні думки, засновані на особистому досвіді. Цей контент призначений лише для інформаційних та розважальних цілей, і кожен має робити власні висновки. Леді та джентльмени, вітаю вас на найкращому тату-каналі. Б'ю, колю! Та набиваю, світ татувань відкриваю. Привіт! Мене звати Андрій Луковніков і я тату-майстер. Тут я ділюсь з вами своїм досвідом в тату і не тільки. В цьому відео поговоримо про редфлеги клієнта, так би мовити, дзвіночки. Якщо почув їх, в цьому відео поговоримо про редфлеги клієнта. Охуєнно. Давай ще чуть-чуть. Якщо почуєш їх, будь на стрьомі. Не буду тягнути кота за яйця, а ми починаємо. 10 місце. Клієнт пише, що він фанат вашої творчості, і йому подобаються всі татухи. В цій татусі йому подобається там, як ви око зробили, там лапка, а там хвостик. І він просто чекає, щоб все це ви умістили в одну татуху і набили йому такий шедевр. Але ви як майстер, ви любите експериментувати і робити завжди щось нове. І виходить так, що коли ви зробите йому щось нове, класне на вашу думку, для нього це буде виглядати дивно, і він забоїться і скаже: «Ого, ні-ні-ні, давай краще мені набий то, що от я бачив в тебе в галереї». Погано. 9 місце. Клієнт пише дохіра тексту. Що в 2007 році моя кішка на ім'я Стефані залізла на високе дерево, під яким ми любили з мамою сидіти та в'язати шкарпетки нитками, які ми отримали від бабусі. І оце ми сидимо, в'яжемо шкарпетки, це такий сентимент для мене. Ну, потім кішка впала мені на голову, і до мене прийшла ця ідея зробити таку татуху. Дивовижна, правда? І ви такі, чекайте, кішку бити, чи дерево, чи вас там разом якось всіх обмотаних нитками? Да. 8 місце. Клієнт показує багато прикладів чужих робіт або картинок з інтернету. Це означає, що він не дуже зацікавлений в вашому стилі, і йому, в принципі, срати, що ви там маєте свій оригінальний стиль. Він просто хоче зробити татуху і піти додому. Все. 7 місце. Клієнт розказує спочатку одну ідею, а через день він вже хоче щось інше. Наприклад, все, чувак, я хочу череп на плечі, зроби мені череп. Я готовий, я вже назбирав гроші, давай. Через день він пише вам: ой, чуєш, я тут подумав, може давай все ж таки зробимо вовка на нозі. І ти, так я вже вроді би готуюсь на череп. А ще через 3 дні він пише: о, чувак, давай, навірно, спину заб'ємо. Я от вже надумав, точно, будемо спину робити. От це вже пасочка, бо коли ви почнете робити татуху, не факт, що йому це сподобається, і він скаже на наступний день, після того, як ви зробили татуху, він скаже: а давай, може, поміняємо щось, давай додамо або перекрасимо, а можна ж взагалі поміняти щось, а татуха вже набита. У мене, до речі, був один клієнт, я йому роблю татуху, вже почав робити, зробив половину. І він каже: а ми можемо зменшити татуху? Ну, трошки менше зробити. Є, біч. 6 місце. Коли ви ще нічого не почали малювати, а клієнт вже пише: а ми можемо щось поміняти? А якщо мені не подобається, а можна я запитаю в дівчини, а в друга: ой, а якщо я наб'ю і це буде погано, а фарба, а голки, знаєте таких психів? Краще з такими не працювати, бо, скоріш за все, ви зробите татуху, і він ще буде вас задрочувати місяцями, що в нього там щось не так, переробити, збільшити татуху або щось ще. 5 місце. Клієнт, який сам починає розказувати, що і як він хоче зробити. Я пропоную зробити цьому клієнту кави, запитати, якими голками він любить працювати, які фарби.
Ну, запитати, яку машинку, там, індукційну або роторну. І дайте йому час, хай людина попрацює і зробить собі те, що він хоче. Нащо ви тут зайві? Ідіть додому. 4 місце. О, на консультації. Людинка сидить на консультації і вже сидить, дьоргається, щось чухається, смикається і переживає. Видно, що вона нервує, ви сидите там спокійно, показуєте проєкт або малюєте, а збоку якась херня просто отак от. І це вже такий, знаєте, дзвіночок. Я щось не розглядів того редфлегу, зробив їй татуху, і вийшло так, що потім вона мені пише: видали цю татуху, я не хочу, щоб вона була в інтернеті. Почала мені погрожувати, що вона там видалить мій аккаунт, щось таке. Ну, їбанько. 3 місце. У вас пройшла консультація, все окей, ви довольні, пішли робити ескіз, сидите, розробляєте проєкт, і тут до вас підходить клієнт і показує: ой, а ми можемо поміняти от замість цього елементу і вставити цей елемент. І ти, ну добре, окей, давай вставимо, без питань, що ж, малюєш далі, вже трошки напрягся. Через пару хвилин вона знов підбігає: ой, а ми можемо поміняти кольори, бо я щось так думаю, от це краще буде. І ви вже міняєте кольори, у вас вже пропало все. Сидите, робите ескіз, настрою нема, а клієнт все підбігає і хоче щось міняти. Коли оця людинка до вас бігає, постійно підбігає, вона не впевнена в вас, вона вам не довіряє і хоче просто все контролювати. Таких людей відправляйте додому. 2 місце. Клієнт починає розказувати про свій жахливий досвід, як він був в якійсь студії, робив татуху, а майстер той був такий кончений, а потім наступну татуху він робив ще в одного майстра, той був ще гірший за того. Ну, неважно. А тут він нарешті прийшов до вас, до класного майстра, і ви йому зробите круту татуху. До таких людей я ставлюся дуже обережно, бо, скоріш за все, ви можете опинитися в тому списку жахливих тату-майстрів. Як не крути. Бо ця людина буде звинувачувати усіх, але не себе. 1 місце. Клієнт, який не знає, що хоче. Була в мене одна клієнтка, це реальна ситуація, вона приїхала з іншої країни і розповідає таку штуку. Привіт, там мене звати, якось я вже не пам'ятаю. Я письменниця, люблю подорожувати, люблю слухати музику, а ще фільми люблю дивитися. І от я хочу татуху зробити в твоєму стилі. От таку от штучку, от тут. Ну, це мене вже дуже напрягає, коли клієнт це таким жестом показує, що він хоче отут. Ну, добре, я так сижу, це слухаю, пробую їй щось запропонувати. Вона каже: ні, це все не то, я хочу щось в твоєму стилі, і давай я тобі розкажу те, що я пишу, бо я ж письменниця, ти послухаєш, інспируєшся, вдохновишся і зробиш мені класний ескіз. Я, давай. А давай-ка ти підеш додому, і я піду додому, і буде все класно. Там були сльози, щось їй не сподобалась моя відповідь, але я врятував себе, мені здається, бо вона б точно не була рада, коли б ми зробили татуху. На цьому у мене все. Дякую за увагу. І, до речі, напишіть про свої редфлеги, мені буде цікаво почитати. Пока!